Тривають скандальні події в Українській православній церкві Московського патріархату. Сьогодні в Лаврі знову відбулось засідання священного синоду. Хоч митрополит Володимир у листі просив не проводити зібрання без нього. І наголошував, що в нього вже краще зі здоров'ям, і він готовий повернутися до справ. Нагадаю, розкол в УПЦ стався 26 січня. Як пише «Дзеркало тижня», тоді синод також відбувся без митрополита Володимира. І фактично контроль над церквою отримали архієреї, які виступають за ліквідацію автономії УПЦ. Як зазначає видання, у такому самому складі синод хоче переглянути статут УПЦ, щоб узаконити юридичну залежність від Москви і забути про ідею незалежності Української церкви. У церковному скандалі намагалася розібратися Тетяна Прудникова. Московський патріархат лихоманить. Хворий митрополит Володимир пише листа синоду, аби його члени не збиралися. Бо він сам вже почувається краще і може керувати українським православ'ям. Раніше синод вже призначив тимчасово керуючим Київською єпархією, тобто всією УПЦ МП, намісника Лаври владику Павла, лише на час хвороби Володимира. Хоча це рішення блаженніший скасував. А напередодні чергового зібрання керівництва церкви Володимир знову його скасував, назвавши недоцільним. Про його недоцільність свою думку висловив листом також і блаженніший митрополит Володимир. Однак, якщо він цю думку сьогодні поміняє, оскільки синодали зараз зібралися в Києво-Печерській лаврі, то або в телефонній розмові, або, можливо, хтось із делегатів приїде до блаженнішого, якщо блаженніший благословить проведення синоду, звичайно, синод може відбутися. За благословенням ієрархи таки прийшли до Володимира в лікарню, але побачивши камерою СІТВ, сховалися в коридорі і навіть після зустрічі з предстоятелем відмовились говорити. Заді буде коментарі, не заді буде розуміти. І до побачення, ми вас не запрошували. А засідання синоду буде? Рабуйте мою машину, і вам достатньо. Та синод таки відбувся. Головна новина – архієпископа Олександра, особистого секретаря Володимира Сободана, позбавили всіх посад. Вивели з синоду, залишивши лише секретарем митрополита. З посади голови відділу зовнішніх церковних зв'язків нашої церкви було звільнено архієпископа Приясла Хмельницького Вишневського Олександра, і було призначено ректора київських духовних шкіл архієпископа Бориспільського Антонія. Тобто перемогли прихильники промосковського курсу українського православ'я. Саме вони й готують зміни статуту, за яким керівництво церквою цілковито перейде до московського патріарха. Таку ідею, як і ідею «руского міра», не раз висловлював митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел. Только с Путиным у русских людей, оказавшихся не по своей вине за пределами российского государства, связаны обоснованные надежды на восстановление исторической справедливости, на новую интеграцию, основанную на тысячелетнем богозаповедном единстве Святой Руси. Саме в руках митрополита Агафангела від сьогодні печатка церкви, тобто фактично тепер він керує нею. Провідні релігієзнавці кажуть, Українська православна церква Московського патріархату на порозі розколу. Та частина, яка ініціювала своєрідний такий непокору або бунт в церкві, сподівається все-таки на допомогу і поради з боку Московського патріарха. Це дуже дивно звучить, оскільки в Україні ми маємо свою помісну церкву, у нас є свій предстоятель. Володимиру вже краще, але невідомо, чи візьме він участь у наступному засіданні синоду, адже саме там можуть вирішити, чи залишиться УПЦ МП в нинішньому статусі, чи стане маріонеткою в руках Москви. Про власну церкву вже й не згадують. Тетяна Прудникова, Василь Софіянюк, «Факти», ICTV.